Отже, це програма «Енергетична карта» Ukrainian Media Network. Як завжди, ми вас закликаємо нас коментувати, лайкати, поширювати, тому що тільки завдяки цьому люди бачать інформацію, якої не побачите на єдиному марафоні. Сьогодні ми говоримо про, я думаю, приблизно зрозуміло, тому що ми знаходимося на заправці, ми говоримо про пальне. Сергій Куюн, консалтингова компанія А95 і автор проєкту, який називається «Паливний фронт». У нього худі такі є. Який, по-перше, був учасником групи, яка змогла зробити так, щоб у нас з'явилось пальне після кількох місяців війни. По-друге, зняв про це кіно. Теж активно раджу знайти «Паливний фронт» через Google, спокійно на Ютубі зможете знайти. І тут ключове питання тоді до тебе все таке. Хто є от героєм? Хто насправді був тим, хто зміг зробити так, щоб всі ці черги за пальним, це проблема з пальним зникла і щоб воно з'явилося? Чи є хтось один, кому можна сказати, от тобі орден за те, щоб пальне у нас є? Ні, насправді це була командна робота уряду і учасників ринку. І це була така, всі відмічають, що от такого синхронного, такого дуже тісної співпраці не було ніколи. Що називається командна робота? Ми роботу, в принципі, в попередніх програмах багато говорили, що командна робота учасників ринку і уряду завжди закінчується заносенням туди-сюди чемоданів або якихось там проводок. Така була командна робота? Ні. Командна робота, вона, я говорю про те, що один одного чули. Тобто ринок казав, що треба робити, а це основна проблема була логістична, тому що ніхто ніколи не возив з Європи ані бензовозами, ані залізницею. І урядовці це дуже швидко підхватували і робили так, щоб зняти ці бар'єри. Здається, по лінії Мінінфраструктури там було декілька десятків актів, які просто повідміняли там всякі там ліцензії, сертифікати, домовились там з нашими сусідами про те, щоб вони теж це відмінили. Тобто ось про що йдеться. І, відповідно, це дуже швидко робилося. Іноді якісь постанови уряду вилітали буквально за декілька годин, які були потрібні. Тобто ось про це йдеться. Тобто був, я би так сказав, що завжди між урядом і цією паливною тусовкою була така, ну, серйозна недовіра завжди. Тобто уряд завжди вважав, що ті багато заробляють, ці вважали, що там ті хочуть там теж щось там зруйнувати, там той ринок якось перебудувати. А от саме навесні 2022 року, ось ці перепони, просто ця недовіра, вона була зруйнована. І це дуже допомогло дуже швидко це зробити. Тому що ніхто в світі таких задач не вирішує, коли ти залишився без 100% постачання пального. Скільки в нас російського і білоруського і морем пального було на початок війни? Росія з Білорусі контролювали десь 70% ринку диспального. Це найбільший продукт, який ми споживаємо. І ще було 10% моря і 20% внутрішньої переробки. Тобто все це було буквально на початок квітня вже зруйновано. Тобто ми позбулися всього. І буквально за 3 місяці змогли відновити ці постачання і залити ринок пальним усіх марок. Як це вдалося? Тобто що було ключове? Я так розумію, що домовилися між собою уряд і паливники, тому що на них тиснули люди. Ну, так ми пам'ятаємо, які були черги постійні і скільки людей цього вимагало. Ясно, що коли люди тиснуть, уряд з бізнесом може домовлятися і вирішити питання. Як це вдалося? Проблема вона складалася з двох частин. Перша частина була логістична. Ну, тобто, дійсно, не було ані транспорту, ані контрактів, ні контактів, нічого. І, відповідно, логістика, як ти знаєш, у нас з Європою різні ширина колії, тобто залізницею просто так не привезеш. Тобто, треба створювати пункти переливу нафтопродукту з однієї колії на іншу. Угу. До речі, там от один із прикладів, як це було. Да? Як це зробити? Цих пунктів немає. Які є, вони завантажені і не забезпечують там і 10% від потреби. Залізниця з трейдерами просто зробили декілька десятків цих, ну не десятків, а десь 15, здається, 12 пунктів оперативного переливу. Це не можна робити нормативно, законодавчо. Ну, це заборонено. Але от такі рішення, коли сказали так, хлопці, поїхали, приїжджає військова машина, якийсь компресор, один шланг в євроцистерну, другий шланг в українську і поїхали. Перелили
змоталися, все зробили. Отака, отакі були, і таких було дуже багато нюансів. Ми от в нашому проєкті, особливо на сайті, ми робимо ще великий сайт, лонгрід цього проєкту, і там буде багато от таких саме деталей. Коли це дійсно... приклад того, як не тільки домовились між собою, що знайшли... Це не те, що домовились, це просто разом зробили те, що було треба зробити, дуже швидко. І там спочатку... Я так розумію, що ми за місяць зробили те, що європейці мали би робити роками, якщо б все йшло за... Це просто... європейці все взагалі не вірили, що ми можемо це зробити. Тому що у них там будь-який документ, це тижні, те, що вони можуть там... Якщо щось там будувати, це взагалі роки треба там для цього. Ми це робили просто, я ж кажу, за декілька днів, все вже розгорнули, все працює, поїхало. І ми, європейців, теж змусили працювати, тому що вони були, просто це було дуже важко. І, до речі, там мало що змінилося, там насправді все так зараз і залишилось. Якщо ти кажеш, що ми переорієнтувалися і тепер веземо з Європи, я так розумію, що не тільки залізницею, але й бензовозами, тобто це автомобільна історія. А, тут є ще одне таке питання. Чи це означає, що ми не готувалися? Тому що був же ж закон, були ж правила, що в нас мало би цього вистачати там на місяць чи на два, мав бути запас. Запас, який всі трейдери повинні тримати. Чи це означає, що ми просто не підготувалися до війни? Що якщо б все було по закону, то у нас би цей місяць був? Таке питання, дійсно, ми теж приділяли цьому увагу. Законопроект, про який ти кажеш, про стратегічні запаси, він розробляється останні 15 років. І останній, хто його робив, це там такий депутат є Жупанин, який взявся ще 2019 року це розробляти. І закінчилося тим, що на питання, а що з законопроектом восени 2021 року, коли ми йому ставили, він сказав, я це не коментую. Тобто просто ця робота була згорнута. Але на початок війни ми мали дуже гарний запас. По різним даним, він складав там до 1 мільйона тонн автопродуктів. Це багато. Тому що була зима, споживання низьке, постачання велике. Тобто запас, його сам ринок сформував, навіть без якоїсь там законодавчої необхідності. Але Русня просто розбомбила нафтобази, розбомбила Кременчуцький завод, і ті запаси, вони фактично, так, вони нас врятували в якійсь частині, але багато ми втратили дуже, і відповідно, це був не той запас, який захищений або якось. Це ми вже забули, насправді ж, перші ракетні атаки були якраз по нафтобазах і по нафтових. Перша ракета прилетіла вже 25 числа. Перша нафтобаза, і потім буквально щодня ми фіксували, куди воно прилітало. До речі, в проєкті показуємо карту і хронологію того, як бомбилися нафтобази. Дуже яскраво. Яке пальне ми споживаємо тоді зараз, якщо не російське? Пальне, насправді, географія дуже велика. Здебільшого це морський продукт, скажімо так. Тому що європейська переробка, європейські ринки, вони доволі збалансовані. Тобто все, що вони виробляють, вони споживають, трошки імпортують ще диспального, їм його не вистачає. Не трошки, а так досить багато імпортує. І тому, коли ми туди заявилися і сказали, нам дуже треба, продукту ніхто під нас не тримав. Ніяких резервів, там поляки молодці, вони швидко розконсервували свій держрезерв і видали нам там декілька десятків тисяч тонн на армію, на ВСУ, буквально там на ЗСУ, буквально там в перші дні війни. Зрештою, ми споживаємо зараз, ми користуємося транзитними потужностями Польщі, Румунії, Болгарії, через які завозимо пальне там буквально з всього світу. До речі, цікава новина, що на цьому тижні буквально у продаж надходить американське диспаливо. Це американське? Американське, просто Госдепівське, да? Госдепівське диспальне, яке привезли трейдери, трейдер UPG, такий у нас є мережа заправних станцій. Вони, до речі, теж прояв цієї нашої боротьби. Вони купили влітку потужний термінал в Польщі, перевалювальний. Українці купили? Українці купили. І зараз саме цей термінал приймає ці американські танкери і везе це пальне сюди. Це тут, і головне в чому? Головне, що тут нема політики, що там хтось там це... Це просто ринкова ситуація. Просто це пальне виявилось на ринку зараз найдешевшим. Це є нормальна політика, тому що якщо нормально працює ринок, ти захищений. Тобто люди ти можеш знаходити. Але якщо у нас зараз є американське пальне, якщо у нас зараз є європейське пальне,
то чи будуть якісь перебої у зв'язку з санкціями? У нас спочатку російську нафту пригасили, вона ну, фактично зменшила постачання вже. А от минулого тижня заборонили російські диспальні в Європі і перевозити танкерами вище якоїсь ціни. І всі дуже боялися, що буде дефіцит. Ну, насправді, от це американське диспальне, це і є відповідь на питання, що буде з російським. Тобто це і є заміщення вже цього російського пального фактично, яке раніше Європу просто заливало там у обсягах десь 40% ринку. Ну, це дуже багато. І відповідно, всі готувалися, 4-5 місяців всі заливалися, в тому числі і російським диспальним. Зараз там просто резервуари, всі повінця в Європі заповнені. І відповідно це їх страхує, від немає цієї паніки, хто кудись бігає, там шукає. Тобто всі спокійно собі шукають альтернативні джерела. Ось цей американський вектор, це один з них. Основні надії там покладають на Азію, це Індія, Китай. Арабські країни. Вони ж теж російську нафту купують. Звичайно. По суті, вони це тоді роблять з російською нафтою. Звичайно, але росіяни вимушені, по-перше, переорієнтувати і вибрати дуже затратні, витратні маршрути для того, щоб туди постачати свою нафту. А по-друге, ну, там хлопці теж, тобто нічого особистого, але вони розуміють, що росіян загнали в кут. І вони з них теж там п'ють кров і вимагають з них дисконтів, тому що вони розуміють, що їм більше нема куди йти. А відповідно росіяни просто позбуваються прибутку зі своєї нафти. І, а це і є мета санкцій. Да? Тобто ніхто не хоче душити російське пальне. Воно має залишатися на ринку, як вважають там Захід, да? Щоб не було дефіциту, не було зростання цін. Але заробляти на цьому росіяни не повинні. І фактично воно зараз так все і рухається. Ну... Ще тоді, коли були власне ці от перебої з пальним, казали, що так само, як і індійці і китайці, що це наш паливний ринок душить людей, що вони отримують величезні надприбутки, і що оцей от скачок цін, який відбувся, це фактично в їхній кишені. Чи запитувати в них, як це все було? Насправді, перше, дійсно, чому раніше не було цього європейського пального, чому раніше через західний кордон нічого не їхав? Бо це було дорого. Ну, просто білоруський та російський продукт був там на 50 і вище доларів. Ну, ти якщо їхав машиною в Польщу, ти заправляв собі бак в Україні, і тільки тоді їхав, там значно дорожче було. Тут не треба плутати ціни для споживачів і ціни для трейдерів. Бо для споживачів це ціна з податками, і оця величина цих податків, вона визначає високі ціни в Європі. Там до 80% може бути податку в одному літрі, як там в Британії, в Нідерландах. Тому ніхто ніколи не віз звідти, тому що це було просто дорого. І я думаю, що це була частина і політики російської, щоб нас присадити з білорусами, да, теж, щоб нас присадити на їх дешеве паливо. Угу. І звичайно, що для політиків завжди було там страшний сон, коли ми говорили про те, що треба мита, що треба відмовлятися, треба диверсифікуватися. Всі бігали по ефірах і казали там, на гривню дві подорожче, кошмар, ужас, хліб подорожче. Ми отримали в минулому році вдвічі зростання цін. Ну, ось, тобто це пальне дешеве, ми зараз бачимо, скільки воно коштує, да, насправді. Це кроваве фактично пальне. І цей фактор політичний, він, до речі, був, я думаю, основним бар'єром цього паливного фронту. Угу. Тобто не дивлячись на війну, не дивлячись на те, в якій ситуації ми опинилися, політики до останнього боялися позбутися от, там, державного регулювання, хотіли зберігати там оці важелі до кінця. І тільки коли вони зрозуміли, що все, що, як то кажуть, гіря вже до пола дійшла, от тоді вони відмінили це і фактично ринок швидко дуже залився. Але оцей популізм, ну, його, от, я думаю, що це був головний, мабуть, бар'єр на цьому шляху. Вони завжди намагалися до останнього цьому запобігти. Вони намагалися, що там, а може ми якось там, як то кажуть, пропетляємо, да, може без цього можна, може там. Пам'ятаєте, тоді було там, вийшла там Лана Зеркаль, каже, Ексон нам вже везе пальне американське там в кількостях. Нема цього. Потім виходить президент, каже, Сокар нас там забезпечить. Жодного танкера Сокар не привіз ні тоді, і потім ніхто цього не бачив. Тобто от такі пошуки були. Потім ми намагалися завантажити Кременчуцький завод, розбомбили його. Тобто вони до останнього намагалися якось
уникнути оцього відміни реального ринку. Да, уникнути реального ринку. То вони чомусь вірили там якісь дива, що якось буде інакше. І тому, ну, нехай пізно, я вважаю, що все ж таки з цим рішенням вони десь на місяць забарилися. У нас був шанс, мені здається, уникнути хоча б такої гострої фази, коли там заправки пересохли. Ми могли, мені здається, пройти, якщо б це було. От якщо б вони спрацювали на економічному фронті, так як на логістичному, коли швидко скасували там всі там дозволи, сертифікати і так далі, якщо б одномоментно відмовились від держрегулювання, наприклад, не наприкінці травня, а наприклад, на початку квітня, коли тільки розбомбили Кременчуцький завод, стало зрозуміло, що ми висихаємо. От мені здається, що ми могли б тієї фази уникнути, тому що вже тоді у квітні повезли всі пальне, а не в травні, да, і ми б змогли пройти більш-менш нормально. Тобто це історія про те, що якщо ти називаєш речі своїми іменами, якщо є ціна така, як вона є, то в результаті ти знаходишся в безпеці. Тебе ніхто не може присадити так, як це зробили росіяни. Тобто висока ціна забезпечує тобі стабільність. Так, свободу. Свободу, так. Ти можеш вести з будь-яких напрямків, але така була політика держави. Вони дозволяли це, і фактично з цим важко було боротися. Європа там таке саме. Там Європа теж, вона дуже багато російської пального і нафти споживала, теж за рахунок ціни, тому що вони, ну, ми бачимо це по скрапленому газу, вони фактично цей ринок присаджували на свій ресурс. І зараз, наприклад, полякам, поляки відмовились від нафти російської, від нафтопродуктів, але не можуть відмовитись від скрапленого газу, бо там його частка російського там понад 50%. І вони там дуже багато машин. Звичайно, звичайно. І вони зараз не можуть відмовитись, хоча б це не афішують особливо, але це для них, ну, страшний сон, щоб це відбулося. Просто ми, це смішно, що ми до цього дійшли. Ми в цій, от в цій програмі, в енергетичній карті, ми завжди доходимо до дуже простої речі. Що з антикорупційними активістами, що з експертом Хаботюком, що треба називати речі своїми іменами і, ну, у випадку газу і тепла піднімати тарифи. У випадку електрики піднімати тарифи. І всі бояться, блін, як же ж буде, в людей не буде грошей. Але тут ми бачимо от з тими чергами, як буде, якщо не піднімати. Так. Як ти думаєш, чи це залишиться? Тобто, чи вистачить розуму лишити насправді цю ситуацію? Да, воно зараз дорого. Але залишити цю ситуацію і залишити ринок таким, який він є, щоб він залишався безпечним, щоб не гратися в популізм. Тут я вважаю, що в принципі слідкувати за цим ринком треба. Треба дивитися рівень торгівельної надбавки. Я скажу, що те державне регулювання, щоб не було бадяги, щоб ця конкуренція була там сумлінною, да, там добросовісною. Тому що от держрегулювання, яке діяло, до речі, рік до війни, фактично, воно себе непогано показало. Ну, от ми всі боялися на ринку, що ой, там придушить, там пального не буде. Все нормально працювало і все було нормально. Тобто зараз, ну, зараз яка основна проблема, да, з цією дороговизною. Тобто треба розуміти, що ми купуємо дуже дорого. На нас наживаються всі, хто тільки можна. Транспортники європейські, трейдери європейські. Ну, на розуміння, ми переплачуємо десь $100 на тоні. Це 3 гривні на літр. Європейці? Да. За рахунок... Вони тільки в новинах розказують, що вони так сильно нас підтримують. Реально кожен заробляє там. Just business. Тут ти нічого не поробиш. Тобто це приватні стосунки, тому що ми саме провокуємо цей попит. Вони відповідають на це спекулятивним зростанням на цінах. Але, ну, так не має бути. Ми країна, яка воює. Тобто, ну, це дуже дорого для нас. Там логістика дуже витратна. В ціні, ну, сумарно, так, щоб на розуміння, десь от бензин коштує зараз там скільки? 50 гривень нехай. От, ну, треба розуміти, що коли закінчиться війна, от він тут буде коштувати 40 гривень. Тобто оці 10 гривень це гроші, які заробляють на нас, бо в нас війна. Так. Тобто це транспорт. Друзі європейці. І не тільки заробляють, ми самі багато витрачаємо на те, щоб, ну, те, щоб його сюди привезти. Це просто фізично дорого. Тому, ну, от коли у нас відкриється море, воно нам дуже потрібно. Коли у нас запрацюють нафтопереробні заводи, ми зменшимо тиск на зовнішній ринок, і відповідно ціни там теж просядуть. Ми це вже бачили наприкінці, в цьому січні. Тобто премії ці, вони фактично обнулилися, тому що ринок наш залився, європейський ринок залився, пропозиції куча, споживання низьке, і одразу ці премії просіли, і бачимо, що це... Але знову таки ми розуміємо, що коли навесні попит буде зростати, це все повернеться. Тому
Мені здається, що зараз уряду ще рано там святкувати перемогу. Добре, що це пальне є, але треба розуміти, що воно дуже дороге. Нам треба працювати над тим, щоб зменшити цю ціну. А цю ціну можна зменшити за рахунок більш дешевих транспортних коридорів. Я думаю, що десь можна і поговорити з політиками європейськими, тому що багато європейських компаній державних, ну той же Орлен, наприклад, ну він нам дуже дорого теж продає. Угу. Ну та ж залізниця, вона пишається своїм контрактом. Ну, так, вони так, зекономили порів з він непоганий. Він непоганий, як по сьогоднішньому ринку. Але цей ринок сам по собі високий. Ну, наприклад, наведу такий, що от вони купують пальне, Можикайського заводу в Литві. Плюс $99 до катерування. Умовно кажучи, якщо б ми це не купували, вони були змушені це експортувати і отримувати не плюс $100, а мінус. Тобто вони на цьому контракті заробляють на $200 більше, а це майже 20% від ціни, ніж вони б експортували це пальне в Європу. Тобто ось проста математика. Тобто фактично ця ціна могла би бути на $200 менше. Ну, це колосальна економія для нас. $1 мільярд в рік ми переплатимо за пальне європейським спекулянтам, перевізникам і так далі. Мільярд в рік? Так. А чи можуть русські цілитися тепер на ту систему, яку ми вибудували по постачанню, так як вони ціляться на енергетичну систему? Чи треба боятися, що вони знову почнуть там 24 лютого кидати ракети на це? А справа в тому, що цілі не залишилось. Тобто нафтобази сьогодні майже ніхто не використовує. Їх використовують тільки як пункти для переливу пального, умовно кажучи, з цистерн на машини і все. Там ніхто не зберігає пальне. Пальне зберігають на заправних станціях. Це дуже непоганий резервуарний парк. Якщо у нас там 7 тисяч заправок по всій країні, на кожній там до 100 тонн є зберігання, то й більше. Тобто це все розлилося і фактично нема вже куди й бити. Тому от в цьому унікальність ще цієї системи, що вона не тільки гнучка і ефективна, а ще й безпечна. Тільки мурашники, як ти казав. Тому що немає гідроелектростанцій, або там теплових, там, або якихось інфраструктурних об'єктів. Все. Воно всі розбіглися, пальне на колесах тримають дуже багато, щоб завжди його можна було швидко рухати. І це нас убезпечує від якихось таких сценаріїв. Я вважаю, що неможливий цей повтор вже от цього жаху, який був з пальним. Все. Всі як вже везуть, думаєш, що ми коли-небудь повернемося до російського пального? Я сподіваюся, що цього ніколи не буде, і воно нам буде не потрібне. Тобто, і от в чому... Навіть якщо воно буде дешевше? В чому, в принципі, от, ну, в чому така родзинка, да, цієї ситуації? В тому, що ми перша країна Європи, яка відмовилась від російських енергоносіїв, від російської нафти, нафтопродуктів. І так, через такі обставини, але ми показали, що без цього можна жити. Не є там ніхто, нічого не случило. Ми теж можемо їздити. І все нормально. Тобто це все міф, який там росіяни насаждали там і в Європі, що ви ніколи від нашого газу не відмовитесь, ви ніколи там від наших нафтопродуктів не... Ну, рік ми відмовились від газу, вони самі перестали постачати газ. Нічого страшного не трапилось. Нафта, нічого страшного не трапилось. Нафтопродукти, нічого страшного не трапилось. Що залишилося з їхньої зброї? Атомка. Що тільки атомку санкціонувати, ну, і не залишиться ні з чим. Тобто це все, всі кажуть, це блєф. Можна без цього жити, воно нам не потрібне буде навіть. Так, вони завжди дадуть дешевше. Знаєш, скільки сьогодні коштує літр скрапленого газу на сибірських виробництвах в Росії? Скільки? 1,3 гривні за літр. Вон, бачиш, ціна 25 на колонці. Собівартість 1,3. Це решта залишається в Росії. В 10 разів, да, там, такі 10, в 20 разів дешевше, ніж на колонці. Я кажу про те, що вони дадуть завжди ціну, завжди дадуть мінімальну ціну. Mm-hmm. Але хто її, ну, ми вже це проходили. Да? Тобто, я думаю, що воротя там вже немає. Дякую. Дуже цікава історія.
Звертайтесь на заправки за американським пальним. Мені самому буде цікаво залити Госдепівський. Це Госдепівський дизель. Це буде чекаємо. Начебто сертифікати зараз мають з'явитися. Це буде весело. Всіх закликаю програму лайкати, шерити, тому що так її побачить більша кількість людей. Зрозуміє, що насправді відбувається. Шукайте в Ютубі паливний фронт, проект, який можна бачити. Фейсбук, Ютуб, онлайн. Просто згадати, як це було і що насправді відбувалося. На цьому дякую. До побачення.